Вітаю, сьогодні ми поспілкуємося з учасником російсько-української війни Сергієм Коновалом. Він є боєць добровольчого українського корпусу з 2014 року. Був парамедиком на сході нашої держави, в перервах, на ротаціях, брав участь в благодійному велопробізі в Сполучених Штатах Америки на підтримку України, де відвідав 20 штатів. Не припиняє знімати кіно. Тож, Сергій, вітаю. Вітаю. Читав в інтернеті про тебе фразу, що за фахом ти стоматолог, а за покликанням серця – боєць. Тож, розкажи трохи, як розпочалася твоя війна в 2014 році. Як це було? Я тоді навчався в медичному університеті, долучився до студентів-медиків, і ми разом відправилися на схід, скажімо, робити те, що ми вміли робити – і надавати першу невідкладну допомогу. От. І ми якраз почали освоювати той момент тактичну медицину. Як виїхали, то попали на навчальну базу. Спочатку це був Київ, потім Дніпро. А далі у нас були виїзди в Луганську область, там в районі міста Щастя, Станиця Луганська, далі Донецька область, селище Піски. Парамедик це також є боєць, він також має свою зброю, автомат. Тому що можуть бути різні ситуації, де коли треба це робити, і коли йде бій. І ти зобов'язаний також, крім медичного рюкзака, з собою мати автомат, яким ти в будь-який момент будеш відбиватися від ворога. Початок повномасштабної війни, 24 лютого. Де ти був в той момент і твої перші дії, коли ти дізнався, що почалася повномасштабна війна? Як добровольчий український корпус, ми розробляли цілий алгоритм дій. Коли розпочнеться повномасштабна війна, тоді останні місяці проводили тренування, накопичували ресурсну базу, тому що розуміло, що коли почнеться війна, треба їхати з чимось. Ну, як мінімум, потрібно мати транспортні засоби, зброю ми купляли, легальну зброю, карабіни, там, помпові рушниці, хто що міг, хто придбав, якусь кількість набоїв, спорядження необхідне, броні, каска, підсумки, аптечки. Хлопці вже були готові, ми зібралися і вирушили на Київ. Тому що якраз далі йшло це все протистояння за столицю, яка була одним з ключовим етапом війни. Чи ми відвоюємо, чи ми втримаємо нашу столицю, чи втратимо її, втримали. Який з боїв, можливо, запам'ятався найбільше? Тут важко сказати, які там бої запам'ятались більше, які менше. Насправді війна, вона дуже різноманітна. Коли ми тримали оборону біля Бахмуту, там, в Оріхово-Васильівці, дуже був потужний штурм ворожий, м'ясний такий штурм, де вони задіяли дуже величезну кількість піхоти, яка просто в них пішла в розхід. Потужні артилерійські засоби вони використали тоді. Той момент, коли ми ще не встигли добре закріпитися, тобто, на жаль, у нас були великі доволі такі втрати, поранених були багато, але наші хлопці все одно трималися. І дуже багато змогли ми ворога, скажімо, той момент положити, хоча були не дуже в зручному становищі. Важкі там були бої, важкі дні тоді пройшли. Так само там останні, наприклад, дні Бахмута дуже-дуже було складно, тому що того вже міста лишилося практично невеликий клаптик. І дуже складно тримати оборону вже в місті, де лишилося умовно зруйнованих декілька будинків. Але також я пишаюся хлопцями, які в той момент воювали. Тому що я там бачив наскільки важкі ситуації і як вони себе проявили. Так що пишаюся ними. Я бачив на твоїй Facebook-сторінці відео, де вечір і дуже-дуже світло, ніби зорі падають. Фосфором стріляють чи як? Ми як заїжджали в Бахмут в перший вечір, ворог використав фосфор. Він просто випалював. А його задача була випалити максимальну кількість території, спричинити шкоду для здоров'я бійців, тому що, в принципі, фосфор він взривається, він сідає. Да, він дійсно дуже довго горить, якщо він попаде десь на якусь ділянку шкірину. Але всі зразу розуміють небезпеку, ховаються. Коли ти сидиш постійно в підвалі будинку, там лупить артилерія, та вся штукатурка обсипається, ці всі порохи, цемент, ти все вдихаєш, і плюс прояв фосфору, то так, багато з моїх бійців після того мали дуже серйозні проблеми з легенями, тому що ти постійно то все дихаєш, а воно в тебе накопичується і
доволі токсичні результати в кінці виходять. Ну, а так, ну і психологічно воно теж так сильно давить, тому що ніч темно і все палає довкола. Якщо є щось таке, що може загорітися, починається пожар. От, але вже на той момент, як ми були там, вже дуже багато чого, що могло згоріти, вже згоріло. Сергій, повернемося в 2018 рік. Ротація, твоя поїздка в Сполучені Штати Америки. Розкажи, як виникла сама думка про те, щоб долучитися до такого велопробігу? Про 20 штатів, скільки грошей збирали, скільки часу на це потратив? Трошки детальніше розкажи. Добре. Взагалі, коли я в перших ротаціях повернувся додому, є великий певний контраст. Коли ти там на війні знаходишся, це є одна обстановка, приїжджаєш сюди, тут ти, війна не відчувається. Відчувається, як люди займаються своїми справами, а їм глибоко байдуже на війну. І відповідно, ти повертаєшся, і коли ти перші рази це все переживаєш, воно тебе сильно накриває. Це вже потім, в майбутньому, це в тебе вже, ти навіть не звертаєш на це увагу, а на початках це важко. І ти шукаєш якісь механізми, щоб переключитися. І один з механізмів – це були подорожі для мене. Подорож, особливо велосипедна. Крім того, я познайомився з організаторами цього проекту, які реалізували, і долучився. Ми їхали не тільки по Штатах, а і також і Канаду. І основний меседж – це ми мали спілкуватися з жителями тих країн, для того, щоб розповідати їм про війну. День ми з цим готувалися, і тоді розпочалися маршрут. Одна з ідей, яку ми заклали, це є благодійний велопробіг. Ми збирали кошти для тих, хто постраждав від війни на Донбасі. Сергій, розкажи нам трохи про своє захоплення. Знаю, що навіть під час бойових дій ти знімаєш кіно. Так. Ти був оператором, знаю, на одному з місцевих телеканалів, знімав кліпи, бачив в Тернополі. Бо з тобою спілкувався якраз в той момент зйомки. Розкажи трохи про своє захоплення і як ти його поєднуєш разом з бойовими діями. Як це відбувається? Ну, взагалі, відеозйомка до мене прийшла в той момент, коли я почав подорожувати. Мені стало цікаво записувати те, що я бачу, щоб тим поділитися з кимось. Зараз один з меседжів, що я хочу знімати там по можливості якісь відомі матеріали, щоб зробити після того, як я демобілізуюсь, фільм про мій батальйон, як ми воювали, що відбувалося, показати оцей певний бойовий шлях. І в майбутньому також це все транслювати як і в Україні, так і за кордоном. Дім ветерана. Основна задумка? Основна задумка була в тому, що, наприклад, в Штатах, в Америці, вони цю проблематику зрозуміли ще дуже давно, ще після В'єтнаму, коли поверталися хлопці після війни, і в них виникало дуже багато проблем, там, як і зі здоров'ям, так і з психікою, і там інших маса різних проблем. Вони почали робити якісь певні організації, які допомагали ветеранам адаптуватися, скажімо так, повернутися до звичайного життя. В Україні цей процес, я скажу так, слабо розвинутий, він фактично тримається лише на різних ініціативних людях, які це все розвивають і з цим працюють. В Тернополі на той момент, як я робив Дім ветерана, взагалі нічого такого не було схожого. Ми його запустили, знайшли різні грантові системи, які там могли підтримувати життєздатність цього проєкту. І працювали до моменту, поки почалася повномасштабна війна. Зараз Дім ветерана знову набирав обороти. Проблематика є, це люди, які повернулися зараз додому після поранень. Їм потрібна якась там або психологічна допомога, або навіть допомога в плані того, щоб підтримати також сім'ї, які зараз чекають бійців, які воюють. Ну і, власне, після війни в нас буде нове дихання, тому що повернуться ветерани, з якими безпосередньо треба буде працювати. І багато працювати, і я планую до того моменту вже трошки збільшити об'єми Дому ветерана, а потім після війни, що він, скажімо, відкрився на всю свою потужність. Окрім того, що дистанційно керуєш Домом ветерана, ще й волонтерством займаєшся, так? Використані гільзи ви не викидаєте, ви перетворюєте їх в мистецтво, даруєте людям. Розкажи трошки детальніше про цей напрямок. Я беру гільзи від 105-го калібру, М119 гармата, вона доволі високі, великі такі гільзи. Їх розмальовую в камуфляж і маємо на них фірменне лого роти «Сталева сотня». І так, я приїхав в відпустку зараз і хочу такі презенти дати всім, хто там підтримував нас під час цієї війни, тому що без підтримки людей було б надзвичайно важко.
тому що дуже багато треба різних ресурсів додаткових. Ці всі люди допомагають нам, вони знають наші потреби, долучаються, і хочеться якось їм подякувати за їхню роботу, тому що це дуже великий пласт зроблено з їхньої сторони. Сергій, привіт! Я вже добігаю. Зараз буду в центрі. Привіт. Рада бачити. Привіт. Маю трохи сувенірів для тебе. Ой, дуже круто. Це гільза така від 105-го калібру. Дякую. Тут так розмальовуємо. З ким камуфляж. І футболочка. Надіюсь, твій розмір. Дякую, дуже велике, дякую. Дякую. Ми давно з Сергієм знайомі, давно товаришуємо. І я завжди хвилююся, коли вони там. І коли туди приїжджаю, я не завжди можу з ними там зустрітися, насправді, бо часто вони на позиціях, часто вони зайняті. Сергій. Знаю, що за весь час повномасштабної війни ти вперше приїхав додому на ротацію, так, ну, на відпочинок, скажімо так. Як змінилося місто Тернопіль? Таких змін величезних, глобальних, в принципі, я не замітив. От. А люди в місті? Теж якось не замітив змін. Люди гуляють, ходять, в принципі, відпочивають, займаються кожен своїми справами. От, хочеться більше відчувати те, що люди зацікавлені в війні, тому що одна з причин, чому ми маємо повномасштабну війну, тому що люди, починаючи з 2014 року, вони не надали цьому достатньо великого значення. Ну, я так не хочу песимістично говорити, але насправді перемога залежить від кожної людини. Не можна чекати собі вдома, поки там на фронті за містами повоюють і там через енну кількість днів ти там з перемогою просто похлопаєш всім. Кожен має робити роботу. Не кожна людина має тримати автомат в руках, але кожна людина може знайти якусь нішу, яка буде наближати нас до перемоги. Дуже таке обідне фраза, коли цивільна людина там каже, я не йду на війну, бо я не готовий. Не має так бути. Ну, тобто, камон, 14 років людина, війна почалася, від 14 року до 23 року це можна було б, навіть будучи в цивільних умовах, підготуватися дуже капітально. Тобто тобі, будучи навіть на цивільному житті, є змога підготуватися до війни. Звісно, ти там не можеш вивчити, там, як стріляти з міномета чи СПГ, але ти можеш якісь базові основи підтягнути, і це тобі поможе на полі бою. Сергій, я тобі дякую за розмову. Буквально нещодавно у нас пролунав сигнал повітряної тривоги, тож, напевно, треба буде якось шукати безпечне місце. Нагадаю, ми спілкувалися з Сергієм Коновалом, бійцем 67-ї бригади Збройних сил України. Бережіть себе. На все добре.